Вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». До студії ми запросили Галину Якубович, заступницю міського голови Вінницької міської ради. Мої щирі вітання вам, пані Галино. Вітання вам і глядачам нашим. Буквально нещодавно минув тиждень ментального здоров'я в Україні, і вкотре нашу вінницьку громаду визнали кращою. Це щодо проекту «Ти як» у сфері соціального захисту. А соціальний захист у нас, слава Богу, все добре, і ми, як завжди, демонструємо високі показники. Так, я хочу сказати, що ментальне здоров'я – це сьогодні дуже важливо для всіх. І в тому числі для кожного з нас, тому що ми живемо в такий час, військовий час, воєнний час, під час війни. І навіть тут, у більш-менш такій безпечній нашій Вінниці рідній, наші люди страждають, тому що постійний стрес, постійні психологічні навантаження, постійні думки про те, що буде далі, про те, як рідні на фронті, про те, як рідні в інших містах, про те, які рідні тут. Тому, звичайно, ментальне здоров'я – це дуже важливо. І ми намагаємося опікуватись цим. По-перше, ми працюємо з міжнародними організаціями, які надають таку суттєву допомогу. Також ми працюємо з нашою асоціацією психологів, які з першого дня війни, зустрічаючи наших переселенців на залізничному вокзалі, починали працювати з ними психологічно, надаючи підтримку. І саме головне, що вони не полишають цю справу й до сьогодні, хоча зрозуміло, що кожен з них має свій бізнес, це, але вони організувалися в таку асоціацію психологів, їх більше 20, які і сьогодні виділяють свій час для того, щоб поспілкуватися з тими, кому потрібна допомога. Хтось із них для себе обрав роботу з військовими в наших госпіталях і лікарнях, хтось для себе обрав роботу з дітками, хтось працює з внутрішньопереміщеними особами, з їх родинами, з дружинами наших захисників, з захисницями, з тими, хто повертається з фронту, чи також евакуйовуються сьогодні на більш такі спокійні території. Але ми маємо дбати кожен за своє ментальне здоров'я і не соромитись сказати, що мені, наприклад, потрібна допомога, що мені треба з кимось поспілкуватися, мені треба висказати те, що десь у мене глибоко в душі, що я тривожусь, я переживаю, я постійно там іноді знаходжусь в такому стані, що бачу, що треба звернутися до фахівця. І хочу сказати, що наше суспільство поступово змінюється, і для того, щоб ми могли бути стійкими, нам треба звертатися до фахівців. Формується нова культура, зрештою. Так, так. Також таку велику допомогу нам надають, як я вже говорила, міжнародні організації, наприклад, Організація лікарів без кордонів, які фактично і наших фахівців вчать в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Це сімейних лікарів. Вони їм консультують їх, як визначати, якщо в людини вже більш глибша проблема, наприклад, посттравматичний синдром, і такі є випадки, і ці випадки треба діагностувати чим раніше, щоб надати людині допомогу. Тому хочу сказати, що ми знаходимо і нові форми, наприклад, з бізнесом створили і разом війшли в проєкт, який сьогодні пілотний в Україні від Міністерства соціальної політики. Це центри життєстійкості в місті таки є, і ми бачимо, що він дійсно ефективно працює. Хочу нагадати всім вінничанам і гостям міста, і внутрішньопереміщеним особам, хоча ми розуміємо, що деякі з них вже
напевно, вінничани і будуть ще найближчі часи, тому що, на жаль, немає куди повернутися, а навіть якщо наша перемога буде і завтра, то ми розуміємо, що треба буде країну відбудовувати. Тому я хочу сказати, що на сайті Департаменту соціальної політики, на сайті Центру життєстійкості можна побачити в наших центрах первинної медико-санітарної допомоги, можна побачити номера телефонів, де можна звернутися, і, будь ласка, звертайтеся для того, щоб розвантажитись, для того, щоб покращити своє здоров'я, ментальне здоров'я разом з фахівцями. Йдеться якщо... ж не лише про переселенців, так? Йдеться так, про вінничан, кожному доступно. Про кожного, який відчуває, наприклад, сьогодні якийсь страх, а це відчувають всі, коли затяжні тривоги повітряні, коли, на жаль, ми переживаємо за ті міста, де більш активно ведуться обстріли. Це сьогодні знаємо і Дніпро, і Запоріжжя, і Харків. І в кожного з нас там є і друзі, і знайомі, і родичі, і взагалі просто українці, за яких також ми хвилюємося, і кожен з нас, я ще раз повторюсь, може звернутися в центр життєстійкості, де можна поспілкуватися, можна розвантажитись, можна отримати послугу і взагалі консультацію, як бути, як себе так вгамувати, як як трішки позбутися оцієї тривожності і цього стресу. Пані Галино, є такий один центр, а скажіть, чи в перспективі планує місто, скажімо, іще відкривати один центр? Чи достатньо на сьогодні ось цього центру, який вже працює? Так, ми плануємо, у нас є в роботі створення ще на іншій території. Він зараз працює на території вулиці Космонавтів, там, де наш прозорий офіс, тому що туди звертаються, як правило, багато людей. Але ми хочемо територіально ще визначити території, де можна, щоб запрацював такий центр. Але я хочу нагадати, що психологи є і в центрах первинної медико-санітарної допомоги, також є психологи в наших клубах за місцем проживання для діток. За ініціативи міського голови було введено в штатну чисельність психологів дитячих, які працюють з дітками за місцем проживання, коли вони відвідують гуртки. Вони можуть також, вони, їхні родини, звернутися до психолога, якщо бачать, що є в цьому необхідність. Тому це також є фахівці в центрі соціальних служб, які завжди готові надати допомогу. І, звичайно, є асоціація психологів, яка також на безкоштовній основі може попрацювати з громадянами, якщо вони бачать, що це їм потрібно. Тому я закликаю, що треба дбати про своє ментальне здоров'я і, звичайно, просто не втримати цю проблему в собі, а треба проговорити її, треба визначитись, як собі допомогти. І, звичайно, від цього залежить і наша стійкість, нашої нації в цілому. Я зараз не про цифру, але ось ви розказали ті пропозиції і ті можливості, які існують для вінничан і для тих, хто проживає на території нашої громади. Чи є потреба, чи збільшується кількість людей, запит на таку допомогу? Так, от ви правильно сказали, що вже є культура, розуміння того, що цього не треба соромитись, а треба звертатися. Іноді це проста підтримка людяна, яка необхідна, наприклад, там одинокій людині, чи людині старшого віку, чи, можливо, дитині, яка, і ми знаємо, що є такі діти, які
не можуть сьогодні ні заснути, коли повітряна тривога, не, ну, навіть будучи в безпечному місці, навіть будучи в укритті. Тому дійсно ця от культура розвивається, і ми бачимо, що звернень стає більше. Також ми звертаємося до закладів освіти, які би могли навчити цих фахівців. Також я ще раз повторю, що міжнародні фонди досить таки суттєво допомагають в різних тренінгах для того, щоб і самі психологи могли, ну, не вигорати в цій роботі, а знаходити нові методи надання допомоги. Щоб наші глядачі зрозуміли і, власне, завершити із цією темою і з тим, чому нашу громаду вкотре визнали найкращою, я так розумію, що саме ось такі критерії, кількість, пропозиція, все те, про що ви розповідали, і, власне, стало можливим, що Вінниччина отримала таку першість, таке визнання. Так, це декілька громад у різних категоріях, але ми розуміємо, що ця робота була налагоджена спочатку війни, але люди ще мали такий якийсь, напевне, ресурс міцності. А зараз, коли вже війна триває майже 3 роки, ми бачимо, що звернень стає більше. І робимо все для того, щоб цю соціальну послугу могли отримати наші громадяни. Тому нам приємно, що нас відзначили, але ми ні в якому разі не заспокоюємося на цьому етапі, а розуміємо, що треба рухатися, шукати нові методи допомоги і надання такого підтримки кожному, щоб люди відчували, що вони не наодинці, що гуртом завжди легше подолати ті кризові ситуації, які їх сьогодні майже всі. Дякую. Я згадую період в журналістиці давно, навіть 15-20 років тому, як горіли очі у Раєчки Панасюк, коли вона приходила на ефіри і розповідала, що в Вінниці перше місто, що в Вінниці зроблено в питаннях безбар'єрності. Для неї це було питанням номер один, і я пам'ятаю, як підтримало керівництво міста на різних етапах, в різних напрямках. Тому питання безбар'єрності для Вінниці абсолютно не нове. До Вінниці з'їжджались і вивчали досвід уже давно. Але ось війна змусила нас вкотре переглянути все, що зроблено, і зрозуміти, що дуже багато ще потрібно зробити. Буквально недавно Вінницька міська рада затвердила програму розвитку безбар'єрного простору. Розкажіть, як вона імплементується, як вона буде реалізовуватись, і, власне, якою є ця програма? Так, я з вами погоджуюсь, і я думаю, що більшість вінничан погодиться, що Раїса Васильівна, наша Раєчка, була таким, ну, волонтером, провідником безбар'єрності у всіх сферах. Тому що не можна говорити про безбар'єрність, наприклад, тільки фізичну. Ми маємо розуміти, що це може, має бути і інформаційна, і освітня, і доступ до усіх послуг. Тобто Раїса Васильівна завжди говорила, вона не казала, що це безбар'єрність тільки для людей з інвалідністю. Фактично, це зручне, комфортне середовище для всіх. І сьогодні, ну, дійсно, Вінниця має певні напрацювання, наше місто, і звертаються за досвідом наші колеги з інших міст, але ми розуміємо, що у нас є нові виклики, які треба спільно долати, і тому саме програма, яка була прийнята, вона дає можливість цей напрямок, ці напрямки, скажімо, тому що, ще раз повторюся, безбар'єрність, вона має таку широку, можливо сказати, ну, широкі напрямки, це і цифрова, і економічна, і суспільна, та громадська, інформаційна.
безбар'єрність. Тобто людина має мати доступ до, не може бути чогось такого, чого людина певна не може мати в доступі, скажімо так. І, звичайно, ми починали з таких простих питань, хоча тоді вони були досить непрості, тому що не було нормативної бази, не було розуміння, як правильно. І саме ось громадські організації активні, такі як «Гармонія», «Дівчата» і хлопці з цієї громадської організації, вони дане питання ставили так до міської ради, до нашого депутатського корпусу, що треба у всіх галузях займатися. Звичайно, спочатку це була доступність інфраструктури, це була доступність нашого транспорту, доступність тротуарів, доріг, щоб кожна, ну, навіть там літня людина чи молода мама з дитиною на візку могла спокійно там потрапити в транспорт. І для цього ми починали шукати можливості робити чи купувати низькополий транспорт, перебудовували інфраструктуру дорожню. Звичайно, думали, як в освіті спрямовувати свої зусилля. Це були перші школи, в яких прибудовувались ліфти. І, до речі, зараз ми розуміємо, що батьків у діток буде більше з інвалідністю. Це наші захисники, захисниці. І розуміємо, що цю програму також, і вона є закладена в програму безбар'єрності, щодо, наприклад, от в цьому році ми ввели в експлуатацію тепломодернізований наш об'єкт, центр «Палац дітей і юнацтва», де вже займається біля 5 тисяч діток, а в кожного з них є батьки, є бабусі, дідусі, які хочуть потрапити в їхній, на їхні концерти, подивитися, які у них успіхи у їхніх дітей, як вони творчо займаються. А в зал на третій поверх було потрапити дуже важко. Тому з'явився ліфт. Прийнято рішення і прибудовано ліфт. І дійсно ми бачимо, що діти навіть сьогодні, от якраз були, коли хлопчик просто поламав ногу. Він, але хоче вже ходити займатися, да, може. Він би вже міг би і не ходити, бути на лікарняному, але він ходить, займається і ліфтом підіймався, бо каже, це зручно, це нормально, я можу собі простий не скакати. Простий приклад, так, який демонструє, наскільки так це потрібно. Тому робота ця, звичайно, непроста, тому що це і фінансові ресурси, це і знання технічні, щоб правильно це зробити, щоб воно ефективно було і використовувалось. Але цим займатися потрібно, і цей напрямок ми будемо розвивати. Ми розуміємо, що це і в лікарнях досить необхідно, тому що ми бачимо, що, ну, сьогодні люди мають бути в комфортних умовах, коли можуть самі, ну, себе якби обслуговувати і не потребувати якоїсь сторонньої допомоги. Ну і тут враховуємо ситуацію, яка є і з нашими військовими, і з нашими так ветеранами. І, на жаль, збільшується кількість людей, кількість молодих чоловіків та й жінок, які, на жаль, мають ампутації. І, звісно, для їхньої зручності ця інфраструктура, інклюзивний простір, доступність має розвиватися. Я знаю, що ви нещодавно повернулися із Франції, відвідали із робочий візит, звісно, і
Я просто здивувалась, наскільки багато вам вдалося побачити, зробити, поспілкуватися, але я думаю, і саме в сенсі облаштування інклюзивного простору в тому числі. Поділіться своїми враженнями, що вас вразило найбільше, і що можна взяти за приклад і імплементувати у нас в Вінниці? Так, хочу сказати, що досить цікавою була ця поїздка. Це була поїздка, ініційована нашою першою леді Оленою Зеленською, і за домовленістю пані Олени з мером Парижа Анни Дальго, урядовій делегації вдалося побувати в Парижі і подивитись, як Париж, столиця Франції, готувалась до Олімпійських ігор, і тим самим, як імплементовувались усі законодавства щодо безбар'єрного простору. Ще раз скажу, що не тільки самого простору, але й взагалі підходів у всіх галузях життєдіяльності. І я думаю, що ми вже і зустрічалися з пані Оленою, висловлювали свою вдячність. Дійсно, нам, як заступникам мерів, як самим мерам, тому що було в делегації і кілька мерів, і, звичайно, заступникам міністрів, урядовцям, цікаво було, також з нами була уповноважена з питань безбар'єрності в Україні Тетяна Ломакіна. Також були представники фондів про ООН, які далі в своїх бюджетних програмах будуть виділяти ресурс для того, щоб впроваджувати певні проекти. Нам було дійсно цікаво зустрітися, і нас дуже радушно прийняла мер Парижу Анна Гідальго. Вона вже 4 рази була в Києві за період війни. Дуже багато Києву, нашій столиці, допомагала. І дуже так радушно і чисто по-людськи у нас був такий прийом. І ось вона, як свого досвіду мера меркині Парижа, розповідала, що законодавство в Парижі було ще з 2015 року, але якось рухалось воно дуже повільно. А коли Париж було обрано столицею Олімпіади в цьому році, то швидко почали впроваджуватись ідеї, які необхідно було, звичайно, і обговорити з людьми. І ми ще знаємо, що Париж – це європейське історичне місто, де дуже багато пам'яток архітектури. І, звичайно, ці пам'ятки архітектури також треба було підлаштовувати під те, щоб кожна людина без навіть стороннього доступу могла потрапити в ці пам'ятки. Хочу сказати, що вивчаючи досвід Парижу, ми побачили, що немає нічого неможливого. Зрозуміло, що це ресурс, і ресурс немаленький. Немалий, да, який Париж і Олімпійський фонд так спрямував для того, щоб зробити певні реконструкції, але ми бачили квартали повної доступності, де всі дитячі майданчики, всі тротуари, всі об'єкти ресторанного господарства, магазини, все було переобладнано так, щоб було зручно всім. Мова не йшла про людей з інвалідністю, а мова йшла про те, щоб було зручно всім. І дійсно, програма була настільки насичена, що Ейфелеву башню ми побачили лише здалеку з міністерства, з балкончика Міністерства соціальної, вірніше, Міністерства праці, соціального захисту і охорони здоров'я. Це єдине велике міністерство в Франції, яке об'єднало кілька напрямків. Кілька напрямків.
І уже завершуючи нашу зустріч, там, напевне, десь півдесятого, в 21:30 ми виходили звідти на балкончику, нам вдалося милуватись пирожем, Ейфелевою башнею побачити в вечірніх таких сяєві. Але я хочу сказати, що спілкуючись з урядовцями, ми зрозуміли, що от така робота має бути міждисциплінарна і комплексна, тому що не можна так, що, наприклад, в одній галузі все буде зроблено, а другі галузі будуть обмежені. Треба розуміти, що безбар'єрність має бути у всіх галузях життєдіяльності, наприклад, якщо це в освіті, і тут необхідно сказати, що Вінниця ну, вже багато напрацювань має, тому що ми маємо і інклюзивні групи, і інклюзивні класи. Ми при тому, як проводимо реконструкції термомодернізації, утеплення, обов'язково враховуємо питання доступності. Також ми сьогодні чи не одне місто, яке виділяє ресурс для того, щоб були асистенти дитини, для того, щоб дитині було зручно не тільки після уроку, коли є асистент вчителя, який допомагає, але ще й асистенти дитини. В Парижі, до речі, не так давно, тільки 2 роки, як з'явилися саме такі класи інтегровані, де займаються і дітки з інвалідністю, і всі в одному середовищі. Наприклад, ми були в коледжі Віктора Гюго, де є дітки, які не чують, і тотально не чуючі, але вони всі в одному середовищі, тому що коледж має напрямок ще творчий, і коли вони, наприклад, на творчих заняттях, вони всі в одному колі, а коли йдуть профільні уроки, то є сурдоперекладач, який і вже самі вчителі, більшість вчителів знають мову жестів і можуть підійти до дитини і самі і роз'яснити. Можуть допомогти. Так. Тобто в нас є сказати, багато схожого, так, того, що у Франції. Цей коледж, приміщення цього коледжу дуже має історичну цінність. І хочу сказати, що незважаючи на те, що це пам'ятка архітектури, також за їхніми нормами вдалося там і реконструювати вікна, залишити такі, як були і раніше, просто реконструйовані, а друге вікно поставити, щоб воно давало можливість зберегти енергію в приміщенні. Тобто, звичайно, якщо працюють фахівці і є бажання, то можна все зробити. І мер Парижа нам навіть дала таку дорожню карту. Звичайно, це більше для урядовців, які будуть приймати відповідні зміни до законодавства, але це буде на користь всій нашій країні. Я знаю, що ви ще відвідали будинок для людей з інвалідністю. Який він? Чи є у нас щось подібне і чи може з'явитись у Вінниці подібний будинок? Так, хочу сказати, що дуже багато об'єктів ми відвідали. І ось цей будинок для людей з інвалідністю, це такий, якби, треба сказати, що це такий симбіоз нашого МСЕКу, наших інклюзивно-ресурсних центрів, нашого департаменту соцполітики і наших прозорих офісів, де кожна родина, кожна людина, якій необхідно допомога в цьому напрямку, може звернутися і отримати послугу, спочатку консультування, а потім уже і коли фахівці спільно така комісія поспілкується, подивиться всю документацію. На цьому майданчику є і лікарі, і освітяни, і соціальні працівники, і юристи, які знають законодавство. І якщо вже людині дали інвалідність,
До речі, у них немає групи інвалідності. У них є, що якщо людина отримала інвалідність, то вона вже не зможе покращити своє здоров'я, ну, на жаль, як би не лікувалась. І тільки тоді інвалідність тільки за цієї тоді, умови. Да, інвалідність, і ця інвалідність вже на все життя зберігається. Але тут є інші підходи до виплат, і є інші підходи до карт реабілітації. Тому що коли ця комісія розглядає призначення інвалідності, призначення допомог по інвалідності, призначення карти реабілітації, також рекомендують фахівці, як переобладнати приміщення, в якому живе людина, щоб було зручно. Також це вже дається пожиттєво, і людям немає необхідності там через кожного рік, року поновлювати. Да, поновлювати. Тому це сподіваємося, досить така і в нас цікава будуть практика, зміни, яку, в цьому напрямку. Думаю, що наші урядовці десь мають врахувати. Там немає такої забюрократизованості, хоча от період, коли іде обстеження людини, це майже півроку. Довгий період. Так. Ну, тому що остаточно. Півроку, да. І хочу сказати, що дуже цікава практика, що стосується, наприклад, облаштування будинків. От, наприклад, людина похилого віку проживає там, навіть десь в центрі Парижа, в історичному приміщенні. Не є власність на цю квартиру, але так сталося, що вона не може себе сама обслуговувати, тому що в неї не прилаштоване житло. Є така програма, яка дозволяє свою квартиру здати в оренду, переїхати в повністю облаштоване житло, де людина може сама себе обслуговувати. Там зроблені сучасні умови, там не треба думати, наприклад, як їй дотягнутись на кухні до якогось шкафчика, да? Тому що кухні всі ергономічні, які опускаються, ми бачили такий досвід. А своє житло вона здає в найом людям, які за це платять, тому що Париж – це економічно таке дорога столиця, самодостатнє місто, де дуже багато офісів, де з житлом є велика проблема. Тому от місто Париж дотує таку програму. Це була ініціатива теж громадськості. І фактично це, з одної сторони, дає можливість людям літнього віку бути за містом в гарних умовах. Ну, не завжди за містом, скажімо, але просто в нових приміщеннях, які не потребують, щоб людина піднімалась сходинками, чи там ще, наприклад, в цьому будинку нема ліфта. Ну, хоча в багатьох дуже будинках прибудовуються ліфти, там, де приміщення історичні. І також хочу сказати, що побачили цікавий дуже підхід до облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. На великих компаніях та і в приватних є обов'язково реабілітолог, людина, яка розуміє, як має бути прилаштоване робоче місце для людини з інвалідністю. І коли людина подає своє резюме, вона саме найперше це, звичайно, по професійним якостям, по освіті, а далі, якщо людина говорить, що у неї є інвалідність і прийнято рішення її прийняти на роботу, то це місце робоче для неї прилаштовують. І навіть уже такі невидимі інвалідності по здоров'ю в багатьох компаніях почали на це більше звертати увагу, наприклад, там, якщо у людини сахарний діабет, то в неї теж є певні гарантії в колективі, де там знають, що їй треба більше розділити там, наприклад, обід на певні частини, щоб людина могла
Тобто певні привілеї, певні умови для роботи. Для того, щоб людина була найперше інтегрована, розуміла, що вона приносить користь суспільству, це для неї дуже важливо, для людини. І могла заробляти самостійно собі на життя, що важливо. Тому що ми ж розуміємо, що більшість людей не хочуть мати якісь соціальні там гарантії, вони хочуть бути інтегрованими і приносити користь державі економічно самостійними. Тому ось ми були на великій компанії «Французькі залізниці», де кадрова служба, HR-служба розказувала, скільки у них працює, вже більше десь 20% у них працює людей з інвалідністю, і як вони створюють робочі місця для того, щоб було зручно. Тому що фактично на роботі людина проводить більше часу, і ми ж теж кожен хочемо, щоб нам було комфортно на роботі. Щоб ми, зрештою, могли цю роботу виконувати. Виконувати, звичайно. Ми з вами неодноразово в цій студії говорили майже кожної зустрічі про підтримку і про програми підтримки, які є в нашому місті, наших ветеранів, родин захисників, захисниць. Я знаю, що постійно з'являється щось нове, постійно з'являються якісь нові пропозиції для наших захисників, для тих, хто сьогодні вже звільнився із Збройних сил, і кому ми маємо допомогти і надати роботу, і інтегруватись, про що ми, власне, говорили. Що в останнім часом з'явилося, які програми оновилися, можливо, якісь мають продовження? Йдеться не лише про фінансову допомогу, якої є достатньо в нашому місті, і багато грошей витрачається на якусь підтримку, на лікування, на допомогу дітям. Можливо, це якісь програми, орієнтовані на працевлаштування? Так, хочу сказати, що ми розуміємо, що не можна стояти на місці, тому що кожного дня якісь виклики з'являються, і тут я дуже хочу подякувати самим ветеранам, нашим помічникам ветеранів, які бачать цю проблему і виносять її на рівень влади, виносять її на рівень громади для того, щоб ми були корисні саме в цей час, коли потрібно. Знаєте, говорять, що завжди допомога необхідна тоді, коли вона необхідна, а не пізніше там чи як. І якщо говорити за такі питання, то, наприклад, ми побачили, що є сьогодні виклики стосовно того, що наші захисники і захисниці мали можливість водити, керувати транспортом, автотранспортом, а після поранень є з цим проблема. І зважаючи на це, обговоривши це питання, ми вивчили, промоніторили, які компанії надають таку послугу переоблаштування автомобіля під там ручне керування, наприклад. І розуміємо, що це буде необхідно нашим захисникам і захисницям, тому вирішили, що всі, хто має необхідність такого перевлаштування, вони, думаю, зараз це молоді, переважно хлопці і дівчата, які можуть знайти, де це зробити, а ми відшкодуємо вже ті кошти, які вони витратять на це перевлаштування. Чи є вже перші приклади, що хтось звернувся по таку допомогу? Так, у нас є декілька звернень, вони зараз в роботі, але ми розуміємо, що це ще процес, тому що повертаються наші захисники, захисниці, герої наші, які ще поки що проходять реабілітацію, а потім вже будуть, повертатись до життя і, звичайно, користуватися і автотранспортом, яким вони раніше використовували. Тому ми розуміємо, що такі звернення будуть. Ми, якщо у когось з глядачів є така необхідність, будь ласка, звертайтесь в наші прозорі офіси соціальні. Вони проконсультують, як правильно подати документи для того, щоб отримати таку компенсацію.
ця компенсація у нас складає 35 тисяч. Ми промоніторили, що за такі кошти можна зробити таке перелаштування, і думаємо, що це допоможе їм швидше інтегруватися в цивільне життя. Також хочу сказати, що всі ми розуміємо, що зима буде непростою, і всі ми до цього готуємося, тому що знаємо, що агресор не полишає свої наміри щодо знищення нашої енергетичної інфраструктури. І ми маємо надати допомогу тим, кому буде найважче, хто не зможе зробити це самостійно. І тому також це була ініціатива нашого міського голови щодо визначення категорій, яким необхідна допомога в влаштуванні в своїх помешканнях додаткових джерел живлення. Це інвектори, це акумулятори, які дадуть можливість, наприклад, там на якийсь час мати можливість підзарядити гаджети або діткам займатися. Звичайно, щоб було електропостачання, особливо для тих, в кого індивідуальні котли, тому що якщо сьогодні наша компанія теплопостачальна «Місь тепло» готується для того, щоб надати тепло централізоване, то в тих людей, в кого є котли в будівлях, вони, ми знаємо, працюють також від електроенергії, і треба, щоб було резервне джерело живлення, яке допомагало би забезпечити електропостачання в помешкання. І була можливість для того, щоб забезпечити своє помешкання електроживленням. Тому було прийнято рішення, депутатським корпусом прийнято порядок відшкодування за влаштування додаткових джерел живлення. Це 40 тисяч, це не більше 40 тисяч, але 50% від тої вартості, скільки коштувало помешканню. Ну, це серйозні кошти, які допоможуть вирішити проблему. Так, сьогодні це вже майже 52 домоволодіння, які цим скористувались. Ми розуміємо, що люди зараз ще підбирають собі обладнання, яке підходить для їхнього помешкання. І, звичайно, цю програму ми продовжимо і на наступний рік, щоб в людей була можливість мати таке додаткове джерело на ті, не дай Бог, блекаути, які можуть бути. Ну і, звичайно, щоб можна було обігріти своє помешкання. Тому теж хочу звернутися, щоб громадяни, які ось цю інформацію почули вперше, зверталися в департамент соцполітики. Там дадуть конкретну консультацію. Хочу нагадати, що це малозабезпечені громадяни, це одинокі громадяни, це громадяни, які родини, де виховуються багатодітні родини, де виховуються троє більше дітей. Це також родини наших героїв загиблих. Якщо брати категорійно, то це біля 8 тисяч населення нашого міста. Це люди з інвалідністю або родини, де є дитина з інвалідністю. Для того, щоб ми розуміємо, що дохід таких родин невисокий, і для того, щоб їх підтримати, дати можливість влаштувати такі джерела, було прийнято таке відповідне рішення. Це все кошти міського бюджету? Так. Не так давно було створено Раду родин полеглих оборонців, тому що ми говоримо здебільшого про живих, яким потрібна допомога. Але є багато родин уже в нашому місті, рідні яких не повернулися. Яка співпраця із цією радою і які питання потрібно вирішувати першочергово? Які питання ставлять вони? Що їм потрібно? Що вони хочуть? Якої допомоги і підтримки очікують? Це була ініціатива громадських організацій. І
дійсно самих родин загиблих. Чому виникло таке питання? Ми хочемо, щоб ця робота була налагоджена якнайкраще, щоб ті питання, які виникають у родин, були комплексно розглянуті, щоб не було якогось нерозуміння в тих чи інших питаннях, щоб до кожної родини донести інформацію, яка місцева підтримка є, які можливості, наприклад, там для діток, які можливості для санаторно-курортного лікування. Але у родин є також свої індивідуальні питання, які теж необхідно вирішувати спільно. І коли в цю раду родин ввійшли дружини, батьки наших героїв, вони, звичайно, мають питання, наприклад, там по кладовищу, по його освітленню, по його облаштуванню відеонаглядом, по якимось таким конкретним питанням, можливо, однієї родини, а потім це, якщо ми вирішимо для однієї, для іншої вже буде більш зрозуміло, як це далі має вирішуватись. Тому от такі спільні питання, іноді індивідуальні, також потребують того, щоб роз'яснити, вирішити спільно і зрозуміло, що зробити так, як це хочуть самі родини. Тому що те, що там приймається на рівні влади, не завжди те, що хочуть родини. Тому ми хочемо їх почути, хочемо, щоб вони спільно ті питання, які їх турбують, ставили на рівень влади. І, звичайно, їх вирішувати. Наприклад, уже відбулося дві таких зустрічі, де обговорювали питання Алеї Слави на Сабарівському кладовищі. Також обговорювали зараз уже в публічний простір пішло опитування, що стосується окремої алеї для військовослужбовців, тому що ми знаємо, що спочатку родини орієнтувалися більше на те, щоб це були родинні захоронення, де були місця ще для інших родичів, там з перспективою. Ось зараз є інша пропозиція, але ми хочемо, щоб люди самі запропонували. Хай ми всі молимося і просимо Бога, і дякуємо нашим Збройним силам, щоб найскоріше була перемога і мир запанував в нашій країні. Але ми бачимо, що агресор не заспокоюється і, на жаль, гинуть наші захисники і захисниці. І тому спільно, коли вирішується це питання спільно, це, звичайно, більш зрозуміло усім і більш відкрито та прозоро. Також Рада родин ініціювала питання щодо створення сайту наших героїв. І сьогодні вони працюють з IT-компаніями, IT-працівниками, фахівцями міської ради для того, щоб це був такий дуже повний сайт, по-перше, щоб нікого не забути, по-друге, щоб там були ті технології, які дадуть можливість навіть там з часом, звичайно, зрозуміти, де захоронений наш герой, на якому кладовищі, який це квартал, яке місце, тому що ми знаємо, що сьогодні такі можливості є, і це буде зручно для друзів, які десь, для побратимів, яких життя розкидує по світу завжди. Тобто міська влада відповідає на запит, родин наших місцян, на запит родин. Так, щоб це було в такій співпраці, тому що коли є
співпраця і родини почуті, звичайно, від цього більший результат і більший ефект. Тому ми, звичайно, кожного департамент соцполітики, кожного разу такими невеличкими організаційними зустрічами збирає родини, там, чи матерів, чи дружин, чи родичів, чи батьків наших героїв і героїнь, і розповідає про ту всю місцеву підтримку, яку надає територіальна громада, може надати. Але, звичайно, коли є такий колегіальний орган, куди можуть звернутися родини з своїми запитаннями, і, до речі, я хочу сказати, що Рада родин так ініціативно підходить до пам'яті про героїв. Це і виставки, це і зустрічі в школах, це і сюжети на телебаченні, це і відеоролики. І члени родин, члени ради, а саме члени родин загиблих, звичайно, вони ініціюють те, щоб пам'ять про наших героїв була, ну, достойно вшанована, так як вони віддали за нас своє життя, і ми маємо достойно їх вшановувати і дякувати за те, що своїм життям, на жаль, своїм життям вони виборюють незалежність нашої країни. Така співпраця є взаємно корисною і для громади Вінницької також. Так. Я вам щиро дякую. Наша розмова була не простою і не такою швидкою, тому що достатньо складні питання, які ми обговорювали, і багато інформації, яку ви донесли нашим телеглядачам, за що я щиро дякую. Це означає, що зустрічатись потрібно нам частіше, бо так, багато роботи зроблено. Я нагадаю глядачам, що ми говорили про підтримку наших ветеранів і ветеранок, про підтримку їхніх родин, про ментальне здоров'я, про те, що наше місто робить для того, щоб кожен міг отримати допомогу, і для кожного вона була доступною. Про співпрацю з міжнародними партнерами і про їхній досвід в розбудові інклюзивного простору, в розбудові безбар'єрності. А гостею нашої студії сьогодні була Галина Якубович, заступниця міського голови Вінницької міської ради. Щиро дякую, пані Галино. Дякую вам, дякую глядачам. Звісно, бережіть себе, дбайте про себе, допомагайте ЗСУ, і до зустрічі. Щасти вам!